Мотоциклам не варто мірятися силами з більш важкими транспортними засобами. ДТП за участі двохколісних, як правило, для самих мотоциклістів не закінчуються хеппі-ендом. Так сталося і цього разу у Києві на Столичному шосе, де не роз'їхалися мотоцикл «Кавасакі» та легковик «Шевроле». З місця страшної аварії наш наступний матеріал. За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Моторошна нічна аварія у Києві. Там не розминулися легковик з мотоциклом. І як, на жаль, нерідко трапляється саме у мото-ДТП, потужне зіткнення стало фатальним для мотоцикліста. Водій мотоцикла помер до приїзду швидкою. Водія автомобіля «Шевроле» госпіталізовано до лікарні. Усе сталося на Столичному шосе у Києві. За інформацією правоохоронців, мотоцикл «Кавасакі» рухався з міста у напрямку Обухова. Як раптом з другорядної дороги вискочило таксі «Шевроле Авео». Повертаючи ліворуч у бік центра Києва, водій не переконався, що дорога чиста. Автомобіль просто перегородив дорогу байкеру і стався нищівний удар. Водій «Шевроле» виїжджав з другорядної дороги в напрямку Києва, хотів переїхати проїжджу частину, не переконався. Мотоцикл їхав з міста Києва, не встиг загальмувати, в'їхав зіткнення з автомобілем «Шевроле». Після зіткнення мотоцикл нерухомо завмер на асфальті, у той час як легковик продовжив свій рух, перетнув дорогу, зніс дорожній знак і вилетів у кювет. Його водій, явно у шоковому стані, ледь зміг вимовити, що він не очікував на появу мотоцикліста на дорозі, тому сталося страшне. А як так вийшло? Можете розказати? Неожиданно. Травми 38-річного байкера виявилися несумісними з життям. Чоловіка, за словами патрульних поліцейських, не врятував шолом. Він помер, не приходячи до тями. Як з'ясувалося згодом, загиблий чоловік був правоохоронцем, працівником управління Державної охорони України. Серйозно травмувався у цій жахливій автопригоді і водій таксі. Чоловік, судячи зі скляної павутини на лобовому склі, швидше за все не був пристебнутий і сильно вдарився головою. Зрізаними ранами голови та іншими численними травмами його до лікарні повезла швидка. Більше того, таксист віз пасажирку, і тільки дивом жінка суттєво не постраждала. Посвітів. Ну, хоч трезвий так тоді. Ну, этот, со скорой чувак говорит, що ну, запаха скорой не слышно було, там же ж вони закрили її. І по реакції, говорить, ну, просто в шоковому состоянии. Правоохоронці кажуть, що попередньо винуватцем ДТП можна вважати водія автомобіля. Утім, попереду ще ряд експертиз. Зокрема, слідчі з'ясують, з якою швидкістю рухався байк та інші обставини аварії, аби зробити свої висновки. Правоохоронці вже виявили неподалік від місця ДТП камери спостереження, відео з яких буде вилучено встановлений законом термін. Зараз також опрацьовуємо інформацію, яку нам надали свідки та очевидці. І головне зараз з'ясувати, із якої смуги автомобіль «Шевроле» здійснював поворот ліворуч. Утім, на жаль, нічого вже не зарадить трагедії, яка сталася. Більше відео про дорожньо-транспортні пригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.